Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 грудня. Сьогодні у випуску. Епідпоріг захворюваності по області перевищений на 50%. Карантин подовжено. Сумський район планує відмовитися від газового опалення у бюджетній сфері вже наступного року. Відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу прийняла Краснопільщина. Снігові замети та грип. Ці питання знову у центрі уваги. Епідпоріг захворюваності по області перевищений на 50%, а циклон з неділі на понеділок додав 20 сантиметрів снігу. За прогнозами синоптиків, опади не припинятимуться впродовж тижня, тож дорожникам і комунальникам доведеться працювати в посиленому режимі. Питання номер один на ранковій нараді при губернаторі – як область впоралася з черговим циклоном? Снігопад в ніч на 12 грудня вніс свої корективи в роботу обласних служб. На деяких ділянках дорог ускладнений є рух транспорту. На даний час по гідрометцентру, який надав на 8 годину, у нас більше території Сумської області – це південно-західна частина області найбільше постраждала, і це місто Рамний Роменський район, де середня випала до 20 сантиметрів снігового покриву. Начальник служби автомобільних доріг звітує, на ранок 67 одиниць техніки зуміли забезпечити проїзд по дорогах державного значення. На перевальних ділянках доріг, це на Ахтирському напрямку, там в основному це Боромля, Тростанець, де є підйоми. Ми вже з вчорашнього дня там залучені тягачі, які стоять, вони допомагають. Якщо останавлюються фури, ці великі автомобілі, ми їх якби оперативно витягуємо і не допустили там заторів. За попередніми підрахунками, в області використали майже 30% суміші, яка була заготовлена на весь зимовий період. Дорожники зробили заявку на 18 додаткових вагонів солі, аби мати в запасі засоби проти ожеледиці і зробити шляхи безпечнішими. А от станом проїжджої частини в обласному центрі губернатор незадоволений. Сумські комунальники отримали зауваження щодо очищення міських зупинок, виходів до пішохідних переходів і самих доріг. Я говорю там вже про якісь дворові дороги або там додаткові, я кажу про центральні дороги. Я проїхався Харківська, проспект Шевченка, ця центральні вулиці. Ну це просто, чому облавтодор, він зночі починає працювати, чому зночі не виїхати? Так теж зночі виїжджали, але сніг іде безперервно. В першу чергу обслуговуються магістральні дороги, щоб не остановився транспорт. Ну, зараз зупинився тролейбус на вулиці Харківській, то навіть там ледь не до загорання, такого ще в житті не бачив. Ну, ви кажете про центральний магістраль. Оце центральна Харківська, що є найцентральніша магістраль. Подальше зниження температури, прогнозоване синоптиками, дає можливість сподіватися на зниження кількості людей, хворих на грип. Та поки, за інформацією медиків, рівень захворюваності на ГРВІ та грип в області вищий за пороговий рівень майже на 50%. Епідпоріг перевищений в 11 районах. За попередній тиждень захворіло більше 12 тисяч людей, половина з них – діти. Згідно розпорядження голови облдержадміністрації, керівникам районів та медичних підрозділів рекомендовано забезпечити резерв ліків, обмежити масові заходи і подовжити карантин до кінця тижня. До 19 числа включно, хоча сьогодні виникає багато запитань зриву дитячих заходів на День Святого Миколая, то я хочу сказати, що ми щодня моніторимо ситуацію. Якщо до кінця тижня ситуація буде покращуватися, адже ті обмежувальні заходи, які вже в області були проведені, зокрема в Сумах, в інших містах, дали відповідний результат. За цей тиждень на 12% менше звернулося дітей, ніж перед цим. Тому заходи обмеженого характеру шляхом призупинення навчального процесу є обґрунтованими, є виваженими і є доцільними. Ми теж дали телефонограми в п'ятницю про те, що навчальний процес призупиняється з сьогоднішнього дня і по 19 включно, але домовилися, що в п'ятницю, от наступну, повернемося до цього питання для того, щоб... Наступну чи на цьому тижні? Ну, ця, яка буде, ця п'ятниця. Да. І хочу сказати, що ми моніторимо ситуацію кожен день і подивимося, який буде стан ситуації і приймемо рішення. Через прогноз на зниження температури до мінус 15 градусів в повну готовність приведені всі 715 пунктів обігріву, що розпочнуть роботу при першій необхідності. Ольга Галицька, Руслан Павлов, ITV.
дорожньопорушників. Місто знову замітає снігом. Шлях Римбуд закуповує техніку для чистки тротуарів, городяни втрачають субсидії через несплати комунальних послуг, школярі досі на карантині, а мережі підігріву води у багатоповерхівках виходять з ладу. Ці та інші теми апаратної наради у нашому сюжеті. За ніч у місті випало майже 20 сантиметрів снігу, але громадський транспорт зупиняти не доведеться, говорить директор КП «Шлях Римбуд». Вся та, яка є техніка в наличі, снігоуборочна, снігоподмітальна і посипка, і та, яка працює на посипку антигололедними матеріалами, працює в місті. Це около 30 єдиниць техніки. Подмітальна 25, 5 піскотрусів і 4 грейдера і 2 Т-150. Ну, плюс ще погрузочна техніка. Прибудинкові території, дворові дороги, зупинки, тротуари мають чистити від снігу обслуговуючі підприємства. Поки що перебрати ці повноваження на себе готується «Шлях Римбуд» і закуповує відповідну техніку. Плануємо зробити об'явлення, тобто через Прозоро. Ну, планується те, що, як ми говорили, виділяється 2 мільйони гривень на закупку малогабаритної техніки, іменно на чистку тротуарів. Це буде десь 5 єдиниць техніки, яка буде укомплектована як підмітальною, як снігоуборочною, так і посипочною технікою на весну. Однак тротуари, де припарковані автомобілі, неможливо відчистити навіть сучасною технікою, говорить Олександр Вегера. Тому з водіями, які не чують прохань комунальників, пропонує працювати іншими методами. У мене є пропозиція, я думаю, що ми в цю ніч все-таки приймемо ці міри. Засипати ті машини, які припарковані снігом, а потім вже пускай очищають, якщо вони не розуміють. Майже 5 тисяч сумчан захворіли на грип та гострі вірусні інфекції. Епідемпоріг перевищено на 31%. Усі школи міста на карантині. Садочки працюють. У п'ятницю комісія ТЕБ та НС засідання було, продовжили карантинні заходи до середи 14 грудня включно. У середу 14 грудня, коли ми будемо мати інформацію за вихідні дні та плюс ще за 3 дні поточного тижня, ми тоді оприділимося щодо подальшого продовження або непродовження карантинних заходів. Сумчани втрачають субсидії через заборгованість перед надавачами послуг. Більшість організацій скасовує субсидію після 3 місяців боргу. «Сумигаззбут» діє категоричніше, припиняє нарахування із першого місяця заборгованості. У листопаді місяці, отримавши інформацію до 10 листопада, була призупинена субсидія 480 сім'ям. Коли аналізуємо по підприємствам, то це найбільше призупинення по товариству «Сумигаззбут» – 445 сімей. Більшість водопідігрівачів у багатоповерхівках потребують ремонту або заміни. На проведення цих робіт необхідно близько 15 мільйонів гривень із міського бюджету. Суми теплоенерго спільно з організаціями, які обслуговують внутрішньопровідникові мережі, провели обстеження стану гарячого водопостачання в житлових будинків збудованими від водопідігрівачами. В зоні надання послуг суми теплоенерго 117 таких житлових будинків. По 80 на сьогодні водопідігрівачі практично не працюють. Фізично морально застарілі, гаряче водопостачання по деяким вже відключено станом на сьогодні. Ми надали інформацію відділ інфраструктури і Олександру Івановичу по кожному будинку вартість робіт і види робіт для включення в титул капітального ремонту на наступний рік. Посадовці сподіваються привести усі мережі підігріву до ладу у 2017-му, однак остаточне рішення приймуть за 2 тижні після засідання планової бюджетної комісії та комісії з питань житлово-комунальних послуг. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Грип атакує. На Сумщині стурбовані високим рівнем вірусних захворювань. Аби не допустити погіршення ситуації та зменшити кількість хворих, проводять низку невідкладних заходів. Допомогти вирішили представники Міністерства охорони здоров'я. Епідеміологічна ситуація на Сумщині у порівнянні з минулим тижнем не стабілізувалася. Кількість захворілих дітей, кажуть в облдержадміністрації, зменшилася. Однак загальна картина невтішна. Загальна кількість захворюваних в області протягом звітнього періоду складає більше 12 тисяч осіб. Епідемпоріг перевищений в місті Суми майже на 42%, в місті Конотоп майже на 60%, в Білопільському, Боринському, Пісарівському, Глухівському, загалом в 11 районах Сумської області.
В обласному управлінні охорони здоров'я говорять, прагнуть спрацювати на випередження та не допустити минулорічних наслідків. Нагадаємо, тоді від грипу на Сумщині померло 26 людей. З обласного бюджету було виділено 2,9 мільйона гривень для придбання лікарських засобів, з них 320 тисяч гривень для придбання обладнання. Обласною державною адміністрацією було прийнято рішення ввести додатково 25 посад на Сумську станцію екстреної медичної допомоги і додати кількість автомобілів. І ситуація одразу в нас в цьому питанні покращилася. На це були виділені додаткові кошти у сумі 1 мільйон 70 тисяч гривень. На обласну нараду завітали представник Міністерства охорони здоров'я. Головний позаштатний інфекціоніст МОЗу Ольга Голубовська говорить, приїхали не в якості ревізора, а задля ефективної допомоги. Мені, наприклад, дуже імпонує, коли області показують таке стан діл, яке є на самом деле. От інфекційних болезней, від грипу люди вмирають і будуть вмирати, к сожалению, завжди. Нам дуже важливо стан готовності, а ще більше нам важливо знати, які у вас є проблеми і чим ми конкретно вам можемо допомогти. Нагадаємо, по всій області вже другий тиждень тривають карантинні заходи у навчальних закладах, обмежені масові заходи. У разі поліпшення епідеміологічної ситуації діти повернуться до навчання 19 грудня. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Децентралізація – це нові можливості та відповідальність. Губернатор Сумщини відвідав Кириківку, яка стала центром новоствореної територіальної громади. На усі питання жителів щодо особливостей об'єднання Микола Клочко відповідав особисто. Селище міського типу Кириківка Великописарівського району. Центр нещодавно створеної громади, до якої входять 5 сільських рад, а отже 7,5 тисяч жителів. Місцеві мешканці до змін, пов'язаними з децентралізацією, ставляться по-різному. Ми нічого не знаємо, не можемо сказати. Може буде краще, а може буде гірше. Того, що робочих місць молоді немає, самі пенсіонери. Треба створювати робочі місця. Проблем дуже багато, але якщо буде фінансування, то всі проблеми будуть вирішені. Це вже те, що називається, заганяємо один в один у колхоз. Раніше в колхоз заганяли, а тепер в громаду. Ну, надіємося. Надіємося, що може і гарно буде. Селищний голова, який став ініціатором об'єднання громади, настрої людей знає. Переконаний, час і конкретні справи доведуть, що обраний шлях вірний. Щодо фінансів, зазначає, державою передбачено більше 5 мільйонів гривень для громади і частина коштів вже надійшла. На сьогоднішній день вже виділили на 800 тисяч. Це ми проводимо зараз тендерну закупівлю швидкої медичної допомоги з необхідним обладнанням. Ті кошти, які будуть виділені, в першу чергу ми їх спрямуємо на ремонт, капітальний ремонт наших доріг. Поспілкуватися з жителями Кириківської громади приїздить губернатор області Микола Клочко. Під час зустрічі з колективами місцевих підприємств пояснює, боятися змін не потрібно, бо вони створюють можливості для успішного розвитку територій. Грошей буде набагато, набагато більше. Грошей буде більше тепер, да? А може взагалі не буде? Хто? Ні. Так а як? Це ж по закону. По закону громада, коли об'єднується, лишається ПДФО, у вас залишиться. Багато платежів, ті, які йшли до державного бюджету, вони тут залишаться. Для чого об'єднання йде? Щоб і ви розпоряджалися ними, щоб не бігали в область або в Київ і рішали ці проблеми. Про місцеві проблеми йдеться і під час прийому громадян. Микола Кличко акцентує, об'єднана територіальна громада має ресурс. Головне – бажання і відповідальне ставлення. Тут створюється громада, вона вже створена, вже вибори, так що тут… Не знаю, що а зворотнього шляху немає, все, тільки вперед. Будемо допомагати. Відвідає губернатор і низку освітніх закладів, серед яких опорна школа. Освітяни зізнаються, перспективи бачать, але все ж побоюються. Ну, що за опорну школу двома руками. Вчителя, ну, ми чекали. В принципі, ми базова школа була, і ми чекали, що опорна школа. Ну, а так, я кажу, поки не попробуємо. Так, вроді би, все повинно бути хорошо, а так, хто його знає. Будемо надіятися, що буде. Ну, чекаємо багато децентралізації. Обізнаність про об'єднання громад дозволить подолати сумніви та нарешті позбутися старої неефективної системи управління, говорить Микола Кличко. Безумовно, необхідно і говорити про підвищення відповідальності і тих жителів, які зараз будуть обирати керівництво територіальної громади, депутатів територіальної громади за подальшу долю цієї територіальної громади. Безумовно, ми не будемо стояти осторонь і будемо допомагати об'єднаним територіальним громадам, тому що це державна політика, підтримка таких громад. Нині в області створено 16 об'єднаних територіальних громад. За словами Миколи Кличка, щонайменше 10 буде створено наступного року. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.
Наступний, 2017-й, стане для Сумського району роком максимальної відмови від газового опалення в бюджетній сфері. Вже сьогодні 19 шкіл та низка сільських амбулаторій переведені на альтернативне опалення. Економія на відмові від газу – це гроші, що залишаються для інших потреб громади. У Миколаївці силами місцевої агрофірми «Вперед» цьогоріч перевели на тверде паливо амбулаторію, будинок культури та навчально-виховний комплекс. Майже весь підколектив Миколаївської школи шикується біля шкільної котельної, перерізають червону стрічку. У селі завчасно подбали, аби школа була з теплом без зайвих фінансових витрат. Ми переходимо на альтернативні види палива. Гарним, добрим, світлим подарунком для школи, для сільської ради, для громади Віктор Петрович Кураш, повторюю, це особисті його кошти, пожертвування, які він зробив. Шкільний котел, поки що один із двох, працює на пелетах, вироблених із рослинних відходів. Керівник місцевої агрофірми «Вперед» Віктор Кураш свою допомогу школі чимось визначним не вважає. Каже, це спільний проєкт фінансування агрофірми і району. Та певен, допомагати варто й далі. Ми до цього займалися вікнами, там у клубі кришу переробляли. Багато займаємося цим питанням. А я вважаю, що це хороше діло, тому що оці два котли, один котел ще час повністю школу обігріває. І практично навіть оці морози він мог свободно обігрівати один котел з цих. І ще для школи, це, я думаю, що в першу чергу, це потрібно утеплення шкіл. Сільський голова Миколаївки на посаді 6 років. Говорить, уся робота в селі спільна – сільради, підприємців і громади. Місцевим господарством дуже тісна співпраця і взаємопорозуміння. Такі люди, як Віктор Петрович, дійсно для громади находка. Він тут живе, він тут працює. Там я розумію, що вкладається все для розвитку села, для того, щоб люди дійсно жили набагато краще, працювала, була робота. Коридори Миколаївської школи НВК буяють квітами. У шкільному музеї дбайливо відображена вся історія села. Видатні земляки миколаївці – поет Павло Скорик, колишній очільник обласної освіти Володимир Живодьор і герой АТО Вадим Стеценко, що загинув на Луганщині у 2014-му. Доки в селі готуються до перших виборів об'єднаної громади, діти з навколишніх сіл, говорить директор, вже давно об'єднались. Школа побудована в 1975 році. У 2006-му школа перепрофілізована і називається навчально-виховний комплекс, бо поєднує, успішно поєднує, повинна сказати, і дитячий садок, і загальноосвітню школу. Дуже зручно, бо маємо змогу готувати дітей до навчання в школі, маємо змогу залучати до дошкільної освіти всіх дітей, які знаходяться не тільки в Миколаївці, а і в навколишніх селах. Миколаївське НВК в об'єднаній громаді залишається опорним освітнім центром. Альтернативне опалення, яким завдячують керівнику місцевої агрофірми, дає комфортне тепло і економію коштів. Ми підрахували, що економія в 3 рази. Котли у нас пелетні. Звичайно, що ми залишаємо кошти в районі і використовуємо відходи сільськогосподарського виробництва. Дуже великих 2 плюси. І, звичайно, що можемо комфортно, тепло, зручно дітям навчатися. Енергозбереження і утеплення закладів бюджетної сфери – проєкт районного масштабу. 2017-й стане роком максимальної відмови від газового опалення. А міцна співпраця, що досі допомагала миколаївці розвиватись – запорука успіху об'єднаної громади у майбутньому, говорить керівник району. Там, де керівник агропідприємства, бюджетообразуючого, поважає сільського голову, де сільський голова чує і бачить інших, а не тільки особисто я, там є успіх, там село розвивається, а у вас село розвивається, село могутнє, і ми бачимо такі пожертвування, про що мову. А я по-іншому назву, це дійсно пожертвування керівника підтримку в соціальний розвиток нашого села. І низький уклін, Віктор Петрович, низький вам уклін ще раз. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Внаслідок пожежі у Сумах загинула людина. Попередня причина займання – коротке замикання електромережі. Пожежа сталася у двоповерхівці на привокзальній. У квартирі загорівся холодильник. За викликом сусідів, рятувальники локалізували і побороли вогонь, який міг знищити дерев'яні конструкції споруди. Втім, 88-річну власницю квартири врятувати не вдалося. Жінка загинула у задимленому приміщенні ще до приїзду пожежників.
З Днем сухопутних військ України привітала сумських артилеристів радикальна партія Олега Ляшка. Представники політичної сили говорять, усіляко підтримують військових та їх родини. Обіцяють робити це і надалі. День сухопутних військ України відзначається з 12 грудня 1997 року. Запроваджено, аби скріпити бойове братерство між різними родами сухопутних військ. У 27-й сумській реактивно-артилерійській бригаді про братерство знають дуже добре. Цінують його і сумські радикали. Радикальна партія Олега Ляшка завітала до полку, щоб привітати з цим святом, бо саме вони сьогодні стоять на сторожі і боронять наші кордони і захищають український народ. Це дуже важливо, бо якщо б не вони, у нас би невідомо, де б ми зараз були. Представники радикальної партії Олега Ляшка залишаються вірними своїй традиції вітати захисників України. Ми сьогодні також на ваш праздник не змогли не прийти, і, відповідно, всій команди, ви бачите, у нас завжди представництво достатньо велике. Хочемо вас іскренне поздравити за те діло, що ви робите. Ми хочемо вас іскренне поблагодарити, що благодаря іменно вам, вашому підрозділенню, тим бойцам, які сьогодні стоять на передовій, ми захищаємо нашу землю, ми захищаємо наш народ, ми захищаємо в цілому Україну. Представники радикальної партії вручають бійцям солодкі подарунки, патріотичні торти. Потім обмінюються грамотами та подяками. Заступник командира артбригади Дмитро Горб говорить, військові вдячні партійцям за допомогу та підтримку. По-скромному відзначаємо це свято, але ми не могли його не відзначити. 19-та річниця, я думаю, що 20-та річниця ми будемо відзначати вже з перемогою, нашою перемогою. Ну і сьогодні ви бачили, що до нас в черговий раз прибули представники Сумської обласної організації радикальної партії Олега Ляшка, до речі, які вже другий рік поспіль поздравляють не тільки військовослужбовців, а й члени родин і наших діточок. Вітати дітей військовослужбовців традиція наголошує головний радикал області В'ячеслав Шапошнік. За його словами, представники політичної сили вже найближчим часом привезуть подарунки дітям від Святого Миколая, а на Різдво влаштують концерт. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. Батьківщина олімпійських чемпіонів. Вже другий рік поспіль на Краснопільщині проходять змагання з жиму штанги лежачі. Цього разу відкритий чемпіонат Сумщини. Репортаж зі спортивної арени далі. Краснопільщина гостинно зустрічає найсильніших спортсменів Сумської та Полтавської областей. Разом на одному помості їх збирає відкритий чемпіонат Сумщини. Для господарів змагань мить особливо відповідальна. В цих краях пауерліфтинг лише набирає обертів. Популяризуємо цей вид спорту. Года 4 назад займався тільки я ним. На даний момент зараз є 5-6 людей, які приймають участь постійно в соревнованнях з пауерліфтингу. Ми становимося не тільки фізично здорові, а й морально здорові. І в здоровому тілі здоровий дух. Із напутнім словом до учасників звертається голова райдержадміністрації. Говорить, такі чемпіонати – продовження славетних традицій Краснопільщини. Ці змагання вони доповнюють широку спортивну палітру Краснопільщини, адже Краснопільщина відома за межами області України завдяки, перш за все, своїм спортивним досягненням, славним нашим уродженцям, це Леонідом Жаботинським, Вітою Валій Семеренькою, Тетяною Завалій, почав і культивуватись пауерліфтінг. Тому сьогодні бажаємо всім показати прекрасні результати і подякувати всім учасникам за те, що вони пропагують здоровий спосіб життя. Сумчанка Аня Рикун добре знає, залізний спорт потребує залізних зусиль. Та це не зупиняє дівчину на шляху до мрії стати майстром спорту. Крім того, говорить, рекорди і медалі – не єдине, за що любить пауерліфтинг. В першу чергу це красива фігура. Тобто пауерліфтинг вміщає в себе не тільки силові тренування, да? Ну і ще й ті, які коректують зовнішні дані. Вот. Тому в першу чергу це зовнішність, звісно ж. Одна за одною красуні виходять підкорювати нежіночу вагу. Тренери і вболівальники чимдуж підтримують учасників, лунають побажання і від найдосвідченіших спортсменів. Посішати повинні регулярно тренувати, не пропускати. Ну і друге – не бросати до старості.
І тоді я був завжди здоровий і все. Олександр Логінов – сам яскравий тому приклад. У свої майже 80 чоловіки досі їздить на змагання. На цих є найстаршим спортсменом, наймолодшому ж немає 10. Загалом чемпіонат зібрав понад півсотні атлетів. Пауерліфтинг – це пріоритетний вид спорту. У нас дуже багато і чемпіонів України, і Кубків України, а також міжнародних змагань. Я сподіваюся, що з Краснопольської землі теж будуть именитые спортсмены. Я как депутат областного совета уверен, что сегодня власть должна прилагать максимум усилий, чтобы помогать в развитии физической культуры и спорта, создавать комфортные условия, выделять огромные средства для того, чтобы спорт был популярен. Свято спорту тривало цілий день і залишило по собі купу вражень. Всі без винятку спортсмени здобули безцінного досвіду, а найсильніші – медалі. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтесь на ITV.